митрополит Василій Семенюк освятив чергові два позашляховики для потреб Збройних сил України. Автівки доставили військовим капелани владика Володимир Фірман, отці Володимир Топоровський, Тарас Винницький та волонтери Микола Люшняк і Володимир Містерман. До слова, на святвечір митрополит Василій розділив святу вечерю з переселенцями для внутрішньопереміщених осіб, які знайшли прихисток на Тернопільщині. Карітас Тернопіль організував передріздвяний святвечір. У прихистку у Петриках живуть люди, які вимушено покинули свої домівки через війну. Вервиця єднає. Напередодні Різдва відбулася тисячна трансляція молитви. Це сталося 22 грудня. Молитва безперервно триває на живому телебаченні вже понад 3 роки. Цього дня о 20-й за київським часом молитву провів отець Михайло Ярема зі спільнотою матерів в молитві з храму святого священномученика Йосафата в Тернополі. Наживо молитви єдналися майже 23 тисячі молільників з усього світу. Пластуни в Києві ділилися вифлеємським вогнем з вірними Української греко-католицької церкви. Після божественної літургії учасники пласту урочисто передали блаженнішому Святославу вифлеємський вогонь та отримали від нього архієрейське благословення. Напередодні владика Андрій Хім'як разом із медичним капеланом отцем Віталієм Воєцею, сестрами-служебницями та семінаристами Київської трьохсвятительської духовної семінарії передали різдвяні подарунки та вифлеємський вогонь медикам і пораненим військовим. Коломийські єпископи благословили страви для потребуючих дітей-сиріт, ув'язнених у навечір'я Різдва Христового. Після божественної літургії владика Василій Івасюк, єпарх Коломийський, благословив страви для святої вечері, які приготували вірні з парафіяльного карітасу. Також владика Василій завітав з душпастерським візитом до Коломийської виправної колонії в селі Товмачик. Згодом єпископ-помічник Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви владика Петро Голіней відвідали прихистки в селі Кути і в місті Коломиї та будинок для літніх людей у селі Ковалівці, а ще дитячий будинок сімейного типу в місті Коломия, де живуть діти під опікунством сестри Вероніки Петрук. Вихованці Дому Милосердя в Чорткові отримали подарунки від парафіян із Дубліна. Подія відбулася в навечір'я Різдва Христового. Допомогу передали парафіяни храму Блаженного священномученика Миколая Чернецького Української греко-католицької церкви в межах ініційованої отцем Василем Корніцьким благодійної акції «Від серця до серця». 18 листопада українські діти в Ірландії мали на парафії різдвяний майстер-клас, на якому зробили 70 іграшок для благодійної линки. 19 листопада в храмі Української греко-католицької церкви в Дубліні парафіяни мали змогу взяти по одній іграшці і зобов'язалися підготувати коробку з подарунком. На Різдво в середині грудня 70 пакунків відправили з Ірландії в Україну. Папський нунцій відвідав Катедральний собор Української греко-католицької церкви в Харкові. Архієпископ Вісфальдас Кульбокас завітав до Катедрального собору Святого Миколая Чудотворця, бажаючи пережити Різдво на сході України, в місті, постраждалому від війни. У Катедральному храмі Української греко-католицької церкви папський нунцій заколядував, поспілкувався з молоддю та познайомився з парафіяльним соціальним служінням. Владика Василь Тучапець показав йому церковні приміщення, які під час війни служать гуманітарними складами, а також познайомив гостя з роботою пункту незламності. У Львові відбувся традиційний різдвяний обід для бездомних та убогих мешканців міста. Подія відбулась в приміщенні трапезної Львівської політехніки за участі єпископа-помічника Львівської архієпархії владики Володимира Груци. Організаторами різдвяної трапези для бідних є Львівська спільнота Святого Егідія. Її влаштовують у Львові з 2006 року. Владика Володимир звернувся з душпастерським словом, в якому наголосив, що у Різдві Ісус приходить до кожної людини.